тогда в подвале снимаем. Лестницы. Там ступенечки. Роботи розпочалися в 2018 році. Торги були зіграні в травні 2018 року. Однак з відсутності повного фінансування роботи були частково перенесені на 2019 рік. Роботи, які були зроблені, це утеплення даху, це улаштування даху, улаштування гарожі даху, ремонт фундаменту, також зроблений пандус і ремонт двох підвальних входів. Було дуже багато проблем. Причому проблеми ці виникли не в один рік, не зразу ж, вони накопичувалися впродовж, мабуть, років 20 останніх. Що могли, ми робили, латали дах, самотужки, батьків залучали до цього. Протікав дах, наші ремонти всі плили разом з дахом. Проблеми були дуже великі. І зараз дійсно, завдячуючи тому, що пройшов тендер, що знайшлися кошти, що міська рада управління освіти обрали саме наш дошкільний заклад для того, щоб цей дах замінити, зараз ці проблеми залишилися далеко позаду.